Засідання розпочалося об 11:50. Засуджений став вимагати, щоб йому надали безкоштовного адвоката. Колегія суддів у складі Володимира Алєйнікова, Світлани Скрипченко та Дмитра Тішка прийняла рішення задовольнити клопотання, після чого було оголошено про перерву у засіданні. Вчити директору регіонального центру знання безоплатної автономії правової допомоги Миколаївської області призначити захисника адвоката для здійснення захисту засушеного Краснощука Єдина Олександровича під час розгляду його заяви про перегляд за нововиявленими обставинами. Копію ухвали негайно надіслати для виконання в регіональний центр знання безоплатної автономії правової допомоги Миколаївської області. Ухвала скарженню не підлягає. Головуючий судді – підпис, судді – підпис. Зрозуміло ухвала? Прокурору зрозуміло ухвала? Так. Для залучення захисника оголошується перерва до 6 серпня 19:30. Прокурор Андрій Іванов говорить, заяви підсудного безпідставні. Обставини, на які посилається Краснощук у своїй заяві, як на нововиявлені, такими не являються, оскільки вони були предметом розгляду судів трьох інстанцій. Першого центрального суду, апеляційного суду Миколаївської області та вищого спеціалізованого суду. За таких обставин вважаю, що скарга Краснощука задоволенню не підлягає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.